Друзі, ми зараз ось в такому будинку знімемо для вас квартиру. Це Республіка Аргентина, так, головна вулиця міста, центр. Ось тут у нас Плаза Еліптика. І поїхали дивитись, що ж це за квартира. Друзі, всім привіт. У нас на огляді квартира в центрі міста. 108 тисяч євро за 122 квадрати. Тут 4 спальні та 2 санвузли. Ми зараз заходимо у ось таку залу, вітальню. Маємо стіл з стільцями. Так, маємо диван, ось таку диванну зону, великий диван, все залишається. Кондиціонер також є і навпроти непоганий гарнітур, який можна залишити. Також є вихід на балкон, що плюс в цій квартирі, тут сюди подвійні вікна. Маємо ось такий балкон. Так, і вид на нашу вулицю. Це головна вулиця міста Республіка Аргентина. Тобто про зону нічого не буду говорити, тому що місце розташування дуже і дуже хороше. Поїхали далі. Далі ми бачимо коридор, який веде нас в кухню. Ось така кухня, маємо електричну плиту. Ще це все може залишитися. В принципі, міняти не потрібно. Патіо у нас через вікно. Так, гарнітури, як я вже говорив, непогані. Маємо ось такий стіл. І також такі великі тумбочки, серванти, можна залишити, щось поставити. Ось така плитка, в принципі, ще може прослужити. Поїхали далі. Далі ми бачимо спальню. Тут ми маємо двоспальне ліжко, маємо ось такі невеличкі якісь тумбочки. Також ми маємо навпроти вмонтовану шафу і вікно, яке виходить в патіо. Поїхали далі. Квартира дуже велика. Маємо ось таку спальню. Це основна спальня, тому що маємо двоспальне ліжко. Маємо навпроти великі-великі шафи. Маємо також кондиціонер. І тут є санвузол. Їх тут два. Це перший санвузол. Маємо умивальник, унітаз. Маємо також ось таку душову кабіну. І з цієї спальні ми маємо вихід на балкон. Ось такий невеличкий балкон, можна сказати, їх тут два. Так, і також тут є двійні двері, чути нічого не буде. Поїхали далі, навпроти ми маємо теж санвузол, він трішки менший, але маємо унітаз, біде, ось така світла плитка, ванна, можливо, з часом її потрібно поміняти, і умивальник, ось такий зеркалом. Далі ми маємо ще одну спальню. Ось таке двоспальне ліжко. Ця спальня вже трішки менша, чим інші, але маємо велику шафу. І теж вихід на балкон з цієї спальні. Далі ми маємо ще одну спальню. Вони зробили як кладову. Так, тут потрібно якісь речі. Бачите, скільки тут кубків. І маємо невеличку шафу. Друзі, ми тут маємо ліфт. Чистенький під'їзд. Акуратний, в принципі, все добре.